питанням психологічного супроводження військової служби у бойових умовах та, зокрема, профілактиці самогубств були присвячені одноденні збори, що відбулися у 59-му будинку офіцерів. Робота у сучасних умовах з особовим складом у Військово-морських силах України має бути наповнена новим змістом та формою. Адже умови проходження служби нині і особливо участь у бойових діях потребують іншого нового підходу. Відповідно до рішення начальника Генерального штабу проводяться дані збори. Ця тематика дуже важлива, особливо зараз, коли йдуть бойові дії на території України. Наш обов'язок, по великому рахунку, побачити, попередити для того, щоб залишилось дітям батько, дружині чоловік і батькам син. Робота з особовим складом з даної проблематики має системний характер. Такий же захід приблизно був буквально півтора місяці назад, також на базі нашого будинку офіцерів. От ми проводили, запрошували людей, які займаються цією проблематикою дуже довго, професорів, особливо також практиків, психологів, волонтерів, які безпосередньо мають практичний досвід в цій справі. Всеволод Розанов, який був запрошений на збори, багато років займається проблемами психічного здоров'я людей у сфері подолання наслідків додаткових стресових ситуацій, зокрема серед військовослужбовців. И считает данный заход вкрай важливым. Люди испытывают некий дополнительный стресс, ну, например, связанный с колоссальными нагрузками в условиях каких-нибудь конфликтов, там, войны, боевых действий. Это вообще сильнейшая проблема, серьезнейшая проблема. И, так сказать, возвращаясь к гражданской жизни, эти люди, конечно же, испытывают значительно больший комплекс сложностей, чем, скажем так, мы. Сегодня по инициативе командования военно-морского сегодня собираются психологи, врачи, представители социальных служб. Значит, это тоже очень важный момент, потому что так или иначе, но мы получаем сведения о том, что среди личного состава, среди военнослужащих участились различные психологические проблемы. Есть и нарастание нарушений психического здоровья. И в связи с этим вот такая встреча очень полезна, потому что люди должны периодически учиться, узнавать что-то новое. Не лише офіцери по роботі з особовим складом, лікарі військових медичних закладів, відповідні служби мають звертати увагу на поведінку та стан здоров'я військовослужбовця. Члени родини, друзі та колеги, помітивши зміни у психологічному стані бійця, мають відповідним чином реагувати, зокрема, звертатися до психологів та у разі потреби до психіатрів. Ми в житті завжди здатні зрозуміти, коли з чоловіком щось дійсно не так. Одно дело, если у него там настроение меняется, и мы как-то подстраиваемся. Если же наблюдается серьезная проблема, если нарушен сон, если возникает потребность в повышенном потреблении алкоголя, если усиливается потребление там, сигарет, если явно признаки какого-то попыток справиться, и человек чувствуется, что он не может с этим справиться, то, конечно, нужно искать специалистов, искать врачей. Вот что касается вот семьи, то нужно, конечно, проявлять, прежде всего, на мой взгляд, нужно проявлять большой такт, большую сочувствие и всеми силами, так сказать, пытаться помочь человеку. Під час зборів учасники окреслили пріоритетні напрямки організації роботи з особовим складом Військово-морських сил України щодо питань психологічного супроводу військової служби у бойових умовах та виробили алгоритм взаємодії структурних підрозділів, задіяних у даному напрямку роботи.